До обласної інфекційної лікарні сьогодні привезли сестру Ольги Гриженко. У жінки виявили коронавірус. Думаю, три дні чогось її не бачу, вона хай на роботі. Але позвонили з роботи, кажуть, та де ж ваша Рая, нема на роботі. Я тоді взагалі запанікувала, пішла, та вона лежить ніяка, температура, і три дні не їла взагалі, каже. Не знаю, що вона ждала, думала, що пройде. Ми завжди так вважаємо, що все, заболів, таблеточки попили, воно зараз перейде. Але ж воно не пройшло, і оказалося, що тепер ковід. Цей заклад – один із 12 в області, де лікують хворих на COVID-19, сказав лікар-інфекціоніст установи Роман Пономаренко. Нині тут зайнято 88 ліжок із 150. Більше хворих – це вони з кисневою підтримкою, це тяжкий перебіг вони мають. Ну і загалом тенденція невтішна, тобто все більше хворих поступає. Ми не можемо провести повну вибірку, так як в нас немає цих тестів для того, щоб проводити, чи це дельта, чи дельта-штам. Але по останніх даних досліджень, що все-таки превалювання йде, це 95% – це дельта-штам. Серед госпіталізованих більшість невакцинованих від коронавірусу, додає Роман Пономаренко. Приблизно десь 1-2 хворих на 100 госпіталізацій, на 100 хворих госпіталізовані, є вакциновані. Це можливо або однократна, або двократна вакцинація. Загалом хочу сказати, що перебіг в них не такий важкий, як хворих тих, що перебувають в реанімації, наприклад. За добу в області виявили 526 нових випадків захворювання на коронавірус, майже половина з них у Полтаві. За словами лікаря обласної інфекційної лікарні Романа Пономаренка, більшість хворих на коронавірус віком від 65 років. COVID-19 виявляють і у дітей, говорить Тетяна Вдовіченко. За останню добу в нас захворіло 12 дітей. Це діти шкільного віку, також є в нас наймолодша дитина, це дитина 2 років. Захворюваність у нас збільшилася, порівняно навіть з аналогічним періодом минулого року. Найбільше всього це пов'язано з тим, що збільшенням скупченості людей є. Також розпочався освітній процес, навчання в школах, навчання в вищих навчальних державних закладах, в училищах. За словами Тетяни Вдовіченко, у Полтаві у листопаді прогнозують до 400 нових випадків захворювання на коронавірус щодня та до 1000 в області. Пік захворюваності спрогнозувати на сьогоднішній день дуже важко, але що він буде в листопаді, це однозначно. Чи зачепив він кінець жовтня, чи зачепив він початку грудня, сказати дуже важко. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, новини на Суспільному, Полтава.